На превеликий жаль, в Криму ситуація не покращується стосовно кримських татар. І хочу, щоб ви про це чули, про це знали. Сьогодні вночі відбулося чергове викрадення кримського татару. В ніч на 25 травня зник член виконкому Всесвітнього конгресу кримських татар Ервін Ібрагімов. Його машину знайшли залишеною посеред дороги. Зникли і збирався з членами Меджлісу. 25 травня вирішити в судах, де запланований суд над кримсько-татарськими активістами. Ще поки що немає інформації, де знаходиться в цю мить, як, ну, хоча б приблизно Ервін. Ми сподіваємося, що буде якась джерела, хочу якусь інформацію, можливо, хтось з членів Меджлісу надасть, тому що ми знаємо, що, на превеликий жаль, Ільмі Умеров нещодавно теж був затриманий ФСБшниками. Слава Богу, ми тоді поспілкувалися з Меджлісом, він повернувся додому, знаходиться під домашнім арештом, але в Криму ситуація, ну, на превеликий жаль, просто, це гірко, але не покращується. Прошу, так, от сьогодні чергове викрадення, і це неприємно. Це те, що я казав вам, поза ефіром, що в нас від'ємне сальдо щодо людей повернутих і людей викрадених. Тому Україна має... Якщо відверто, одного повертаємо, скільки фактично? За відчуттями, 3-4 людини в день зникає. Як би жорстоко це не звучало. Дебільшого в Криму. І це ті, от, на підтвердження тих слів, що говорила тільки що Савченко, хочеш миру, готуйся до війни. Треба ставати фізично, морально, технічно більш сильною державою, ніж Росія. Так, на вузькому, тобто ми, можливо, не готові до тотальної війни, але на вузькому проміжку реального фронту, на дипломатичному фронті, на економічному, де мова йде про підтримання санкцій проти Російської Федерації, ми можемо вигравати. Ми, повірте, є хороші сигнали, типу, там, не знаю, виграти Євробачення чи передати ту чи іншу матеріально-технічну допомогу для військових формувань України. Але це треба продовжувати, не зупинятися. Це, якщо люди після окупації Криму і приєднання юридичного, підкреслюю, приєднання до складу Російської Федерації сумніваються в чомусь, що світопорядок вже порушено, вже змінено кордони тих держав, які були станом на завершення Другої світової, то, друзі, я не знаю, які ще докази потрібно. Докази в смертях, в людях, чи я... так я думаю, що королівство Нідерланди заплатило життями за цей конфлікт. Малайзія заплатила, я, можливо, не пам'ятаю, які ще люди були на борту MH17. Що, ще треба? Чи які докази потрібні? Тобто комунікація з західним світом доволі слабка, непереконлива зі сторони України. Так? Так. Тобто ми настільки ще слабкі комунікатори, що не можемо навіть тих партнерів, які є природньо, Канада, Японія, Норвегія, не можемо зібрати за один стіл і надавити. В дійсності є така трохи контроверсійна ідея щодо того, що Захід, якби хотів, завершив би цю війну за 2 місяці. Місяць-два – це завершення купівлі нафти і газу в Російської Федерації і відключення від СВІФТу. Два інструменти, які б гарантували, що Російська Федерація, точніше, керівництво Російської Федерації буде фізично прибране від керівництва державою за короткий проміжок часу. Чомусь поки що, да, на сьогоднішній день, ми настільки слабкі гравці в цій геополітичній грі, де, ну, з Сергієм повністю погоджуюсь, що ми зараз багато в чому об'єкт цієї гри. Так. То ми суб'єктно ще настільки слабкі, що не можемо ці два інструменти навіть мову вести. І тут правильно ви говорите, що є індивідуальні, якісь бізнесові і інші інтереси, які не дозволяють навіть розпочати про це говорити. І не будемо забувати все ж таки про ядерну зброю, яка є в Російської Федерації. Це теж є фактор, власне, про який ніхто не говорить, а підспудно все це... Ну, за великим рахунком, дивіться, добре, уявимо, що там є боєголовки, ядерна зброя. На території України знаходиться, здається, 15 працюючих реакторів атомних електростанцій. Це говорить, що десь по самий Париж. Нічого живого. Да. Тобто, я маю на увазі не використання ядерної зброї, а сам факт її наявності. Тобто вважаєте, що цей факт для світу, особливо військові, вони беруть до уваги, беруть, приймають собі до уваги, але тут ще раз кажу, питання в тому,
Ми ж не проти Росії. Звичайно, Україна ніколи не буде воювати проти Росії. Україні достатньо тієї території, тих ресурсів, які вона має. Але вона хоче... готова її захищати і надалі. Україна от дивіться, свою територію однозначно. Це, що говорила, класно Савченко сказала. Є, в кожної людини, до речі, є ця межа. В кожної. Просто в україноцентричних людей ця межа набагато швидше, де вони готові помирати швидко, за державу. Швидко реагують, швидко. В інших людей там трошки далі, але вона в усіх людей є. Там, де безпека родини з'являється, де вони готові помирати. І на сьогоднішній момент в Україні достатньо людей, які підтримують будь-яку ініціативу, в тому числі і продовження воєнних дій проти Російської Федерації. Але я, навіть коли повернувся з фронту, чітко говорив про дату завершення цієї війни. Чітко. Вона визначена. В історичному майбутньому вона визначена. Це дата завершення революції в самій Російській Федерації. Ми не можемо взяти, кожен українець не візьме 10 росіян і не пояснить йому, що ми не хочемо війни. Ми не хочемо там по Псков чи по Красноград. Ми хочемо залишитись в своїх кордонах, мати нормальні економічні зносини з Російською Федерацією. Ми хочемо допомагати вам, в тому числі і культурно розвиватися. Не огірок і пів склянки горілки, а щось більше. Да, у нас теж частина суспільства не вийшла від вітальних потреб. Ми також проходимо процеси, особливо на сході України, процеси навчання. Так, змішання, нарощування. Так, але хоче Росія. Так, але ну Росія так хоче, можливо, саме вона хоче, щоб культурного Україна центру. Була, да, Україна була, ну, чи сателітом в кращому випадку. Ну, а ще краще, коли буде ну, щось на кшталт колишнього СРСР, де Україна буде як колись Українська Радянська Соціалістична Республіка. Тут є ще один, як на мене, важливий аспект. От юридичний навіть. Ми говорили, і здається, було в синхроні, що український військовополонений. У нас немає військовополонених. Це правда. Тоді виходить, що Женевська конвенція до тих осіб, які заручники, власне. Так. Заручники. Юридично це заручник. Це заручник. Да. І, це ми журналісти неправильно. І конвенція Женевська не працює, оскільки нема самого факту наявності військовополонених. І це тягне за собою інші, навіть юридичні і інші аспекти. Я навіть нещодавно їхав в потязі у Львов і в купе бачив така плакат, що Збройні сили України дотримуються Женевської конвенції щодо військовополонених. Серйозно? Це таке в потязі? Мене це так здивувало. Я теж перше чую. Хороший меседж. Це в потязі такий плакат? В потязі такий плакат. Але це який маршрут? Просто це куди? Ну, Київ-Львів. А, Львів? Да. Цікаво. Оця подвійність. Зверніть увагу, шановні, чи може будете їхати, це цікаво, до речі. І оця подвійність в трактуваннях, вона теж дуже багато значить. Офіційно в нас нема війни, у нас є АТО. У нас нема військового стану ні на окремих територіях, ні в цілому в країні. У нас нема військовополонених, є заручники. В нас така подвійна якась роздвоєність, як особи. Дійсно, і люди гинуть кожен день, і начебто антитерористична операція, навіть так, антитерористична операція. Так ми тоді ведемо переговори з терористами, які використовують терористичні методи, заручники, вбивства, катування і так далі, і так далі. Ну, де логіка тоді? Чи це війна, як говорить президент України, чи це АТО, як це записано в офіційних документах? Так, маємо завершувати. Одна хвилина, але чомусь я от після таких ефірів дуже часто згадую Романа Шухевича, який колись сказав, що ми боремося не тому, що ненавидимо тих, хто перед нами, а тому, що захищаємо тих,
і любимо, хто позаду і хто за нашими спинами. От сьогодні хочеться чомусь так завершити, тому що це правда. І ви просто сказали, що ми не проти, да, Росії. Ми захищаємо свої. Однозначно. І я вам величезно... Ми хочемо зробити їх вільніше і розумніше і багатшими, скажімо. Дякую. Якби вони саме цього захотіли. Павло Кишкар, це дуже тяжко. Павло Кишкар, народний депутат України, Сергій Ромаренко, доктор політичних наук. З ними завершимо цю частину і їм величезна подяка. Дякую. Після оновленого випуску новин і новин спорту побачимося у прямому ефірі. Не перемикайте.